Замість половини даху – складу агенції ритуальних послуг серед міста Старокостянтинова – діра. Власник агенції розповідає, сюди вранці влучив шахет. Каже, його самого та його працівників, які на ту пору уже були на роботі, від вибуху відділили лічені секунди. Ми знаходилися тут на території, чуємо гуде, ми втекли отуди, підвальчик, встигли сховатися і прилетів шахет. От наслідки ви бачите. Вилітали вікна, двері, криша. Одного здання взагалі немає. У сусідньому приміщенні універмагу вибуховою хвилею вибили, повикручувало вікна, двері та металевий паркан. Тут працює щонайменше 9 людей, каже працівниця Надія. За її словами, руйнування такі, що в будівлі перебувати небезпечно. Прийшла на роботу, там ні вікон, і стеля впала, сквозняк страшний. Ступити нема, де кругом скло, вітрини попадали. Дуже сильний був удар, да. Я так і подумала, я так не дала. Легко живу десь в цей наш район. Комунальники від ранку прибирають бите скло. Вся дорога була всипана. Весь тротуар був всипаний склом. За словами Людмили, вранці почала роботу, як зазвичай, і вже за роботою її застала повітряна тривога. На роботу приїхала. Ой, це сирена. Думаю, піду ще сховаюся ще цього. А тут стали стріляти. І чую тільки і це. Тако прямо зарево це таке зірвалося. Повністю згорів дах, попадали стелі, вагонка зі стін у житловому будинку батьків Оксани. Вона розповідає, її батьки завжди ховалися в підвал під час тривоги та сьогодні чомусь спали. Уламки шахеда, каже, поцілили в дах будинку. Верхні двері заблокувало від удару. Вони не могли взагалі вийти вже з даху. Через вхід на горище падав вогонь, і вже якби там почало будинку горіти. Батько якось, я не знаю, як він виламав ті двері, бо вони залізні. Батько ще впав. Ці двері також заблокувало, теж якби вибивав ці двері. Вибив цим плечком. Там, де стоїть кардіостимулятор, і стало дуже погано. Батька, якому недавно встановили кардіостимулятор, забрали в лікарню, мати поїхала з ним, каже Оксана. Усі, кого вранці ушпиталили після прильотів, перебувають у доброму фізичному стані, каже директорка багатопрофільної лікарні Людмила Гнатюк. Доставлено було 3 чоловіки, один зараз переведений в Хмельницьку обласну лікарню, а 2 знаходяться в нас. Стан задовільний, це післястресова ситуація, яка спровокувала загострення своїх хвороб. За її словами, усі ушпиталені були вкрай збуджені. Їм надали заспокійливі ліки, тож директорка наполегливо радила не турбувати пацієнтів. Міський голова Микола Мельничук розповідає, ця атака на місто була однією з наймасовіших. Була атака досить великих об'ємах дронів на місто. Іменно на саме місто, на цивільну інфраструктуру, на бізнес. Вже вночі виїхала комісія міськвиконкому, яка відповідно опрацювала всі заявки, всі повідомлення, і ми вже приступили до ліквідації. Зі слів голови, на ліквідацію наслідків цієї атаки, як і решти, гроші беруть з бюджету громади. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.